Ты кто? Ты? Ты кто? На денег будешь режиссером? Сними мне фильм! Это совершенно безглуздо, такое слово есть в украинском языке. Это ничего не решает для результатов спецоперации. Это... Если говорить объективно, то сама ситуация не останавливает. Эти все разрушения ничего не решают. В пользу того, что что-то э, говорит о том, что нацисты ворвутся в Херсон. А ты, ты кто, девочка? А ну давай, ты стихи пишешь, как? А ну давай, да. Ну что ж, встречайте, суки, папу. Бомбер работу будет делать до конца. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. І ви на моєму ютуб каналі Курбанова Лайф. А це звісно ж, свіжа порція пекельної антипропаганди. А ви російські і кремлівські наративи не мали жодного шансу прорости в українському суспільстві. Але перш ніж я розпочну із того, як в Росії все пропало, не забувайте лишити нам вподобайку. Ну і звісно ж підписатися на ютуб канал Лайф, аби першими дізнаватися про все. Ну і звісно, реготати над росіянами. Сьогоднішній ранок для окупантів розпочався не з кавусика, так так, а з бавовнятком. Давно ми нічого не чули про те, як нищиться логістика, прям масово, коли ми говоримо про великі інфраструктурні об'єкти. І от сьогодні якась ракета прилетіла по одному із. З мостів довкола Чонгару. Та-та, тут можна пожартувати, що це нібито ремейк того наративу, хто розміновував Чонгар. Тепер окупанти будуть питати у свою чергу, хто вдарив по Чонгару. Одним словом, вийшов Сосальдо і вирішив, як і завжди, всіх заспокоїти. Цими словами нічого не зміниться. СВО приналужається, Росія побіждає. І вообще Росія здесь навсіда. очередное бессмысленное действие по указке из Лондона, сделанное киевским режимом. Это ничего не решает для результатов спецоперации. Это совершенно безгуздо, такое слово есть в украинском языке. Так, просто вот навредить. Сегодня именно 22 июня. Это намек на что? На то, что есть начало конца для киевского режима прежде всего. И еще один пламенный привет. Координаты мостов в Одесской области, в молдавских Джурджулештах, которые были в составе Украины, но переданы на Дунае для режимом Ющенко в свое время еще. Все эти координаты известны. Поэтому Будет скоро. Ответ очень серьезный. И еще. Просто хочу успокоить наших граждан. Ничего не останавливается. Там кто-то начинает попытаться может быть цены взвинтить на продукты питания. Это будет все регулируемо. Проезд будет восстановлен. Есть другие переходы. Ну сложнее будет конечно ездить. Чуть-чуть дальше, чуть по времени. Это проблемы. Все остальные проблемы трансформируются в задачи и будут решены. Уже сейчас. Правительство Российской Федерации занимается дополнительными мероприятиями, которые позволят быстро ликвидировать эти нарушения в переходах мостовых. Я прям і бачу, як прем'єр-міністр Британії ріше сунок на вайвер кидає зеленського повідомлення. каже: Давай, от сьогодні саме час вдарити. Ну і Зеленський такий, ну окей, ось вам координати, будь ласка, бити. А загалом в мене неймовірне відчуття дежавю прям на 100%. Пам'ятаєте минуле літо. Так само, коли Збройні сили України розпочали за допомогою священного Хаймарсу бити по Антонівському мосту. Постійно виходив тоді, що був незадвухсочений з двохсотчиний Кирило Стрім Лусив і розказував штовиштови. Господі, етаба чи Імеють нікого значення. Билі є, остайомся, все йде по пламену, СВОшечка, двігаємося к назначеній на целі. Цель не називалась, але Бог із ним. Ну і сьогодні ми маємо фантастичний результат. Звільнений Херсон. До речі, це ще є ознака того, що, на жаль, швидко нічого рухатись справді не буде. Ми не заходимо в Крим, ми не розпочинаємо процес деокупації звільнення наших територій, але найголовніше ламається хребет їхньої військової злочинної логістики. Ну і коли Сасальдо розповідає про координати якихось мостів, на жаль, ну що там? Що найменше Google мапа їм в допомогу, де справді нанесені абсолютно всі стратегічні об'єкти України, і вони постійно по ним б'ють. Хоча, і звісно, пригадуються слова фанерного маршала, міністра оборони Шойгу, який каже: атвія буде жорстким, он буде серйозним. Тока посмієте тронути нашу інфраструктуру? Ну, добрий ранок. Ми спробували. І тепер російська пропаганда, наче як по команді, не знають що з Кремля, чи то їх власна ініціатива, але кажуть, Шайгу, ну що, тіні мазу, давай, отвічай. Потім от, сьогодні ну очевидно, что скорее всего штурм очевидно, що вони йдуть по пути. ескалації. А, а Шейгу вчора сказав нанесет удар, все. Так що тепер ми повинні стирати з лица землі. Вот они наносят удары по мостам на границе Крыма и Херсонской области. У нас больше нет вариантов. Мы должны истереть с лица земли. Но если у нас есть превосходство в тактическом ядерном оружии, ну, может, уже хватит? Может быть, уже надо просто долбить и все? Вот что сказал министр обороны. Незамедлительные удары по центру принятия решений на территории Украины. Ну, вот после чего сообщение РИА Новости. ВСУ нанесли удар по мостам, на административные границы. Вот результаты прилета, пробит покрытие. Мы до сих пор не нанесли удар по их центрам принятия решения. Почему? У меня ответа нет. Наши ребята сейчас мужественно держат оборону, активно. Может быть, имеет смысл поддержать их усилия? Может быть, имеет смысл сделать так, чтобы у Запада не было возможности... А наносить удары, подтягивая резервы. И у меня есть предложение. Как? Я не военный, я в этом ничего не понимаю. Какой будет наш ответ? Мы же его пообещали. Обіцянки цяцянки як то кажуть, в Україні це перше, ну, а друге ескалація. Господи, як же це смішно і ляпо звучить Це ескалація. Серйозно, ви 15 місяців, стираєте з лиця землі, прекрасну процвітаючу Україну, і тепер нам розповідаєте про те, що будете наносити удари по центрам прийняття рішення. О, друзі, в мене до вас, до речі, новина. Сьогодні вночі наносилися удари по кривому рогу, про тому намагалися бити по місцевій гес для того, аби ще раз і ще раз спричинити ще одну катастрофу та застосовували ту. Само озбро... Те саме озброєння, аналогів нет, аеробалістическую гіперзвукову ракету Кінджал. Ну і що? збило, знесло, нічого? Це стосується й інших місць. Оця історія про те, як вони вдарили по центру прийняття рішень по будівлі нашого гуру. Ну і що? Ну і іде і де я вас хочу запитати? Які докази ви маєте? Які наслідки ви маєте? От і сидіть собі тихесенько в своїх там московських студіях в о, ще, один, ще один раз розповідаючи про тактичне ядерне озброєння. Ну і що? Що, що відбудеться? Ми спинимось, ми здамося, ми скажемо: ой, боже мой, росіяни, так вас любим. Ви уничтожили пол наші страни, розбили наші города. Давайте тепер дружити сім'ями. Хер вам, ані Україна. Ну і звісно ж, поки одні ні істава в Генєві від того, що нанесений удар по одному із мостів. Інші розповідають про те, що зачекайте так український наступ. Він вже спинився, він вже провалився, вже немає ніяких результатів. Ми за крок до того, що Збройним силам України, як і Україні, в цілому буде хана. Не знаю, можливо, Картаполова вигадали для того, щоб він як пігулка заспокійливого був, зокрема, і для села Вьова. Все йде поки так, як ми предполагали. они убиваются об нашу оборону, убиваются хорошо, успешно. Вот, например, за прошедшие сутки, смотрите, порядка 900 человек убитых и раненых у противника, 9 танков, там 26 различных бронированных машин, 42 автомобиля. Ну, ну, такими темпами, если будет продолжаться, я думаю, что мы недельки через три Успешно закончим это отражение и перейдем сами к активным действиям. Обов'язково через три тижні ми ще раз проаналізуємо. Але, врешті-решт, це, як знаєте, сучасне прочитання старої класики, непопулярної нині в Україні, але тим не менше, трі магнітафона, трі куртки замшевих, трі медальйони і все остальное вони все примножують, кожен раз. Вони додають існуючої кількості. Дивіться, яка історія: західний світ, незважаючи на те, що він на нашому боці, він все ж таки допомагає нам обмежено. Якась частина є оприлюдненою, висвітленою, ми можемо підняти документи, ну і ці заяви. Але скільки танків там дали, скільки БМП. Але в російській пропаганді цифри, адекватна оцінка і реалістичність передачі якоїсь інформації, це абсолютно різні речі. Тож виходить військовий злочинець Путін, якому на руки, на стіл, на його старіє колінця мають давати папочки зі зведеннями дуже чіткими, конкретними. Та він каже: приблизительно ми уничтожили, можуть бути, а може, ні». І називає якісь магічні цифри. При тому, з усього для того, аби заспокоювати росіян, які ніколи в житті не будуть задавати питання. Він має обов'язково обирати супервеликі цифри. Та? Але це факт, як він говорить про свою розвідку приблизно приблизні цифри почуємо від Путіна. сейчас час ход специальной операции на этот момент, і яка там обстановка з контрнаступления. Ну, Я вже говорив, хорошо известно. вооруженные силы Украины начали его 4 июня, используя стратегические резервы. Как ни странно, на данный момент времени наблюдаем определенное затишье. Связано это с тем, что противник несет серьезные потери. И в личном составе, и в технике. Вот на, на вчерашний вечер, точнее на ночь сегодняшнюю. Я уже не говорю о потерях личного состава, они очень значительными очень являются. А... Наши мужики наколотили 245 танков противника и примерно 678 бронемашин разного типа. Є тут маленька проблема. Буквально нещодавно публічно було прозвітовано міністром Шойгу. Який доповідав Путіну, що Україні західний світ передав 250 танків. 250, Карл у той момент, як військовий злочинець Путін, каже про те, що 245 вже знищено. Відповідно, і справді далі у подальші дні і тижні ми не маємо побачити жодного, жодного танку. Бо все п'ять лишилось так для резерву, Скоріше за все, для того, аби Володимир Зеленський нарешті зміг на танку кудись звалити до Польщі, бо вони вже 15 місяців його туди випроваджують. І все він ніяк не може поїхати. Але тим не менше, чого дивуватися, якщо давним-давно вони знищили всю нашу систему протиповітряної оборони: 5 патріотів, десь там американці почали задаватися питаннями: а що ми передали два? А знищено п'ять. Вони знищили всі наші байрактари, Хаймерси і так далі. Одним словом, казочки писати і створювати це їхня фішка. Ну а ще, звісно, в них величезна проблема відтепер з тим, як все, що відбувається. На українських фронтах покласти на папір. Я маю на увазі, що ви ж знаєте, та часи Другої світової війни все це було оспівано у піснях, у фільмах, у віршах. Це справді стало переломним моментом для всього світу. Ну і багато хто переосмислював те, що відбувається, до речі, як і під час першої світової війни фантастичний ремарк та його, наприклад, три товариші. Що ж тепер відбувається в Росії? Мають же так само писатися якісь листи, не листи, а вірші. Тим часом, коли ти це чуєш, сучасні їхні твори, то здається, що блока канчать на умір. Єсенін знову захотів би повіситись, якби таке почув. Ну і Пушкін якби їх міг, він би сам пустив собі кулю у скроню, коли б почув ті вірші, які пишуть чи то для Путіна, чи то про війну. Одним словом, яка війна, Такі вірші. назад сочинил стихотворение. И мне мои боевые товарищи сказали, если я вам его не прочту, они меня домой не пустят. Поэтому выслушайте, пожалуйста, пожалуйста. В авиации есть такое выражение: бомбера с боевого курса не свернуть. Собственно, стихотворение так и называется: бомбера с боевого курса не свернуть. И это не пустой звук, это правда. А в чем же выражение такого суть? А в том, что выполнить задачу – это главное. Когда внизу под градом пуль сражается пехота, на выручку всегда летят они. Бомбить врага — бомберская работа. Попробуй тут, сверни. Нам завещал и Плотников, и Полднин ломать фашистской сволочи хребет. И мы слова героев наших помним. И не свернем. Назад дороги нет. Как в те далекие года, так и сегодня. Опять идет борьба добра со злом. Бомберы мы свое предназначение помним. Из боевого курса не свернем. Когда огонь зениток встретил залпу, когда подбит, и кровь течет с лица. Ну что ж, встречайте, суки, папу. Бомбер работу будет делать до конца. Вот эти слова встречайте, суки, папу. Это последние слова Героя Российской Федерации, подполковника Антонова Александра Сергеевича. Его подвиг навсегда останется в нашей памяти. Ну, он повторил подвиги времен Великой Отечественной войны. Гостелов был не один. точно с бордониковым. Да. Нет, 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 там да. ä, эти кодики были, были да. повторены нашими летчиками. Боже, це, звісно, будуть вивчати в усіх російських школах. Якщо правда, після війни вони залишаться і буде існувати, в принципі, російська мова. Це ж якийсь неймовірний шедевр, який я повторювати, звісно, не буду, але який же захват у Володимира Путіна. Згадав, що з цього свої 90-ті, Пітер, подворотні, вода та все, розборки, і вони друг дружки кидають такі фразочки. Щоправда, на сьогоднішній день сама мова, сленг, те як спілкуються російські військові злочинці. Ми ж це чуємо на різних перехопленнях. Не на. Відрізняється, хоча тут і багато було використано все ж таки нормативної лексики, але тим не менше, це неймовірно передає сам дух ворожий, загарбницький, агресивний і хижий. Ох, як же буде цікаво почути їхні вірші і твори, коли вони будуть розбиті. А поки що трошки медицинського зведення медичного зведення, тому що на арену вже виходить інший клоун, і ім'я Марія Захарова. На цей раз вона під час своєї чергової прес-конференції, на якій звісно ж, вся техніка запотіває, тому що Тверезу її не бачили ще з 89-го року. Одним словом, вона вирішила розповісти нам, що український режим. Київський режим, він хворий, каже, що нічого не можуть вдіяти, нічого ніяк не можуть віднайти якийсь підхід до нас. Як же їм пояснити, що не треба цього робити? Треба просто відвалити. Або як було сказано в одній із пропагандистських програм, хай Росія просто стане островом і подалі відпливе від нас. Здравомислічас безполезний київський режим давно давно болен, болен ні И болезнь это называется неонацизм. А она, когда наступает, когда наступает и завоевывает человека или общество этот недуг, там уже не до логики, не до здравомыслия, не до морали, не до этики, ни до чего. Поэтому я не предлагаю даже задумываться. За останню інформацію, російські чиновники, представники Кремля, вся та верхівка, яка взагалі називається та політичною елітою, дуже сильно просіла на стакан. При тому, що Марії Захарова це не стосується. Вона там і давно, але в цілому стан російської економіки, політики, усвідомлення того, що Росія справді потрапляє під ізоляцію і майбутнє максимально туманне. Тепер надходить до максимально всіх людей, тож вони не гребують пити вже зранку. Якщо раніше це було просто під вечір або ці банкети, то тепер подейкують, що вони справді розпочинають буквально свій день теж низка вусіка, рівно як і мешканці тимчасово окупованих територій, там де сьогодні прилетіло по мосту неподалік від Чонгару. Погано їм всім, а далі буде ще гірше. При тому, травля вона ж продовжується на тільки в бік України. Насправді хворі не тільки ми з вами. Хоча дуже цікаво було, якби, наприклад, поляків у 39-му скала ані бальни, ні а у нацизмом, і у фашисти прийшли їх да, і злічили то ще. Алкоголь, не побаюся тава слово, ось єдиний найкраще, дешеве, що може виробляти Російська Федерація. І думаєте, що це я стібусь, та ні. Я фактично просто переінакшила або переосмислила слова самої російської пропаганди або їхнього цеху артистів. А хлабисін виходить і так і каже: Ми не навчилися нічого робити толковим, окрім... Танків каже танки наші взагалі, як боженька. До речі, ми справді їх бачили. Пам'ятаєте на параді 9 травня, коли їхала легенда Другої світової війни, Т-34 армата, прорив, все це горить і палає, якщо з'являється на українських фронтах. Але тим не менше, найбільше мені подобається сам факт того, що вони справді погоджуються. Ну, безталково ні на що не способна Російська Федерація научились для людей світських робити. Не научились машины делать, не научились костюмы шить. Мы не имеем к этому интереса. Мы имеем интерес к танку, мы имеем интерес к балету. Имеем интерес что-то вот уже выше, нежели бытовая потребность. А все, что касается бытовых потребностей, мы довольно аскетичны. Я много езжу и много ездил по России. У нас люди умеют довольствоваться тем, что есть. И это не слабость, это даже больше сила. А в итоге, я думаю, будет одна страна, будет один народ, все уладится, даст Бог, что мы воспользуемся полученным знанием, что у нас нифига нет, СВО открыло это, что и ни гвоздей, ни подшипников, что голые мы с палкой-копалкой в руках. Наконец-то будет поощряться наука, образование, культура в нужной степени, без глобальных откатов, потому что все знают, что оно и оконченный, я конкретно демон. Меня даже не критикует либеральная сторона, потому что ну, со мной все ясно. Их больше тревожат вот, ну, сидуны, ну, ждуны, ну, средние руки, зло средние руки, а для них я прям тьма. И, наверное, ни у кого нет сомнений, какой страны я придерживаюсь. Росія настільки аскетична, що вони справді у більшості своїх регіонів живуть без каналізації, без вбиральні, без душу. Все це для них неймовірна велика розкіш. Інколи взагалі мені кажеться, що вони прийшли завойовувати наші території для того, щоб подивитися, як виглядає цивілізація, що таке мати вдома душ, чи що таке вбиральня, як виглядає звичайний унітаз. Ну не бачили вони цього, справді нічого не виробляючи, нічого не створюючи. Вони колись думали, що ну, принаймні військово-промисловий комплекс, во тут Росії Росія травних, це тому, що вони давним-давно, багато багато років, не стикалися напряму і західним озброєнням. Поки еті крутілі панти в Америці, Ізраїлі, Франції, Італії і Германії займалися наукою, проривною війна, яку чи до якої можливо готувався західний світ. Мала мало на меті не нищити все, не руйнувати міста, не спалювати селища. Та а отак точково, як сьогодні, Shadow прилетів, так пау ніхто не постраждав, але армія рухатись не може в Росії. Коли Лайвисін каже, що не навчилась нічого робити толкового. То буквально і людей, до речі, теж бо є країни, де найбільший капітал це інтелект. Але і тут Росія відпочиває. А ті, хто мав клепки все ж таки поїхати з Російської Федерації, а перед тим засудивши чи сказавши так напівправду про війну, тепер і вони стали найбільшими ворогами. Так, так, росіяни в буквальному сенсі ненавидять одне одного. Мешканці Хабаровська ненавидять Москвічей. Москвичи не любят приезжих, не любят представителей третьих мир, восточных стран и так дальше. Артисты третьей руки ненавидят топчиков и лидеров. Слишком большие деньги. Но ну, АТПР, те, кто лышился в те колонии, Вони всім своїм серцям ненавидять тих, хто поїхав, тому що вони тепер вільні. Та в них інші проблеми, та в них інша історія і доля. Але ці лишилися і тепер мають нести у цей хрест відповідальності, тому що вони частина режиму, поки ті живуть на ситому заході. Дійшова обслуга міщан, прорвавшихся в олігархів 90-х. То есть это вот набор неудачников, которые благодаря волнам, в частности приватизации и приближению к телам кремлевских бездарей 90-х, ставших очень богатыми людьми, которые стали вокруг себя собирать вот эту перхоть, обслугу. Думаю, что, ну, это вот... Моя челядь, она талантливая. Ты кто? Ты, ты кто? На, денег будешь режиссером. Сними мне фильм. А ты, ты кто, девочка? А ну, давай. Ты стихи пишешь, как? А ну, давай, да. Орлуша, давай, давай, часушки, давай, на, стакан налью. Давай, засадись. А, да, а, да. Отдай им тем, от кого я завишу, но которым сам не могу сказать. Сейчас я проплачу эту пошлость, а и тут. И вот это все была культурка 90-х и 2000-х, десятых. И они так и катились, раздавали друг другу премии. Кружок взаимного обожания бездарностей. Серых, никчемных мышей, на которых пролили ведро акварели, и им показалось ненадолго, что они попугайчики, не способные летать. А потом пришел дождь и ураган. И 22 февраля всю эту шевали мразь подхватила и унесло к чертовой матери. Но некоторые пытаются держаться и вернуться. Нахрен с елки! Вон отсюда! И не пускать этих бездарностей, которые будут первыми, если будет такая возможность, размахивать цветочками Абрамсу, на котором будет сидеть Свиной крови Бабченко, а за танками будут бежать, дававшие деньги на снаряды, убивающих русских, ведут а деньги, дававших на ВСУ, быков, радостно подпевающий, хихикающий Галкин, запутающийся в языках и гражданствах. Нахрена не нужны на нашій родині. Вон відсюди швали, твари, мерзості, власовське блівота. Та тепер ми знаємо, що після того, як поїхали масово російські артисти, все одно на йолк корпоративах є кому виступати. Салавій разбойник зіграти будь-яку роль. Але річ в тім, що треба передати йому що тебе... Ті... Гнойник позорный. Никто, никто в мире не знает. Мы знаем, потому что мы, к сожалению, способны понимать и говорить на русском языке. Для мира ты ноль. Ноль. Никто тебя даже не будет считать за военного преступника, потому что тебя не существует. Твое участие, твоя роль, ты шестерка. Никто ни в Европе, ни в Франции, ни в Германии не следит так, как мы. Мы следим для продолжения нашей жизни благодаря чувству юмору самой иронии и иронии над вами. А вот те, кто уехал, они как раз в свое время Россию и прославляли. Их номинировали на Оскар, они выступали на разных международных э, выступлениях, фестивалях, давали концерты. Именно благодаря им когда-то кто-то думал, что Россия адекватная страна. Вон, посмотрите стихи Веры Полосковой, как пишет. Разве может носитель или обладатель русского паспорта убивать? Все ж мерили не по тебе, мрази, а по ним. А ты перкулы вон и все зрозуміли, ось вона. Якась більш-менш адекватна частинка, вона звалила, і вона винна в тому, що зараз відбувається, не менше. Але тепер лишились ви, самі з собою, хробаки, які одне одного ненавидять, Постійно поміж собою сваряться, цих кусають, цих кусають. Кого, хто більше зробив поганого для Росії? Євреї, українці, можливо, ем, жидобандеровці, можливо, лись з геями. Гендеро якісь не такі, як ви, представники інших статей. Ві розповідають, хто всі, всі, всі просто для Росії мрак. Так, у мене є один совет. слухайте, якщо всі вас, то може суїцид. всім стане легче. Ну і про ненависть продовжує пригожин. Щоправда, ні, не той. Я знаю, що ви більше звикли до того, коли ми показуємо Євген, але сьогодні він взяв вихідний і замість нього вийшов пухлий. Ні, не пухлий, вони ж обидва пухлі. Одним словом, вийшов. Йося. Йося, щоби розказати. Ай-яй-яй. От я там по телефону наговорила о том, який Путін ужасний, як ми просрали страну. Но то був не я. То на самом деле був якийсь другий підставний голос. Я тож, тож осуждаю. можем не коснуться этой темы. А, слитый разговор якобы между вами и Ахмедовым. Ну, они или нет? Вопрос в этом. Не просрали, страну они просрали. Я ни одного разумительного заявления не слышал. Я одного хода правильно. Ты правильно говоришь. Ты они, правильно говоришь. Они, они... Uh -huh. Что это было? Слитый разговор. Вы говорили, что это симбиоз ваших фраз, ну, давайте так, вот смотрите: мы сейчас с вами разговариваем, и наше видео попадет все равно в монтаж, правильно? Да. И вы будете что-то убирать, что-то оставлять. Оно же не может целиком и полностью пойти, правильно? Безусловно. Поэтому какие-то фразы будут удалены. И а, может Но потеряться не смысл. Но не добавлено. Но ну, подождите. А, и вообще, изначально, когда я к вам шел, мне была гарантия, что мы про это с вами разговаривать не будем. Mm. Да, мне дали гарантию. Потому что это чувствительная тема, на которую я в принципе говорить не хочу. Я разочарован в определенном круге людей в определенных нюансах, это свинство. Это все равно, что заглядывать в замочную скважину мужа и жены или близких друзей. Вы намекаете на то, что это кто-то сделал с близких друзей? Я в этом даже не сомневаюсь. Была ли реакция сверху? Сверху или снизу? А что для вас сверху, что для вас низ? Ну, вы понимаете, что я Нет, условно я... из администрации Знаете президента. Как? Смотрите, давайте так. Я эту тему ни с кем не обсуждаю. И вот точно не хочу ее просто обсуждать. И не про реакцию, и отсутствие реакции. Я теперь осторожен по отношению ко всем и ко всему. И даже если кто-то ведет какие-то беседы, я ухожу, даже не присутствую при этом. Мне даже не любопытно теперь. Про мобилизацию. Ваш зять попадал под частичную мобилизацию, он получил повестку. Что было дальше? Я могу только сказать одно. Я считаю, что воевать должна профессиональная армия. Я против мобилизации. Я считаю, что э, э, армия должна быть коммерческой и по личному желанию. Добровольцы должны быть. Люди, которым платят за это деньги, они проходят специальное обучение и идут туда сознательно. Потому что эпоха, когда ты тащишь человека туда, куда он не хочет, она как бы, ну, на мой взгляд, должна была закончиться давно. Потому что это тоже, ну, в каком-то смысле, является неприемлемым, мне кажется, для любого человека. У вас есть недвига в Лондоне, в Швейцарии? Слушайте, секундочку. Смотрите, кстати, что касается недвижимости, которая есть за границей. Моя недвига стоит дешевле, чем квартира на болотной набережной. Сто ну, процентов. Это не это не архи какие-то большие деньги, это кредитные деньги. Любая... Как вы следите за новостями? Это телеграм-каналы? Мы разные источники. Я смотрю Россия-24, я смотрю РБК, я смотрю все остальное, там телеграм-каналы и ну, Google Яндекс. Короткий блиц. Совет, который вы бы дали каждому человеку на планете. Хм. Живите с добрыми помыслами, мирными целями и благими намерениями. Там здається, це буде останнє інтерв'ю Пригожина. Хоча і чомусь йому, ніх, йому ніхто не сказав про те, що велика проблема в Росії із кадровою професійною армією все померла, закінчилася вона на українських фронтах. Та я решті-решт, можливо, хтось із вас мені просто скаже: а що це за моделювання чи за кліпування розмови? Як можна по сенсу чи в цій розмові вирізати слова просралі і страну, в якому сенсі використовувалося перше? З другим берег не має жодного значення, але як можна з контексту вирвати самі ці слова? І ось Пригожин просто доводить вретіреш, що росіяни, як завжди, вони щось скажуть, а потім так, ой, не ми. Ну і до речі, не тільки Соловйов чи Пригожин ненавидять тих, хто поїхав їх переслідувати, катувати, вбивати і забирати абсолютно все, хоч і Кіасаян. Я, звісно, проти тих всіх штучок, але все ж таки один раз скажу. Що таке титульна нація для Росії? Ну, скоріш за все, це все ж таки росіяни. І росіяни що зробили? Якась частина із них поїхала. І тут приходить Віременкі Асаян для того, аби розповісти про те, кого і до якої стінки будуть ставити, і хто є зрадником. Дуже цікаво. А ті взагалі, хто це дозволяв? Ти в Росії хто? Ти найомний сотрудник? Ти шестерка Кремля. Сіді і помалкивай. Вот я уверен, що 95% всех этих либеральных охов, ахов, демократия, свобода, а, душители, тоталитар, мордер, мердер, вот это все, идет от того, что они достаточно необразованы, во-первых. Во-вторых, это так пошло. Ну, просто несчастные люди, неправильно выросшие, неправильно воспитанные, даже тем, которым 70, 75, 80, готовые предатели. Если вам что-то не нравится или вы чего-то испугались, ребята, вы можете хотя бы пасть закрыть. Тяжелой ценой, но великих достижений этого года, мы снова начали понимать, кто есть подлинная элита. Люди в офицерской форме, вообще офицеры, солдаты, они должны стать новой элитой и залогом нового государства, новых отношений. Все вернутся, но куда денутся? Жить без Родины невозможно, еще и вернуться с каким-то новым знанием своей Родины, пониманием. А кто-то вернется, к сожалению, со старыми убеждениями. Я, когда сказал, я спокойно спать не буду, если вот эти уехавшие вернутся, я буду стоять с одиночным пикетом. И придется власти выбирать. Мы или вот эти. Тигран уже не одиночный будет пикать от нас, как минимум двое. Там будет очень много людей. Очень много людей. Как вы думаете, сценарий вот этой болезни, ее течение, болезни под назначением русофобии, отмены России, она там. А на чем закончится? Исцеление придет? Европа э, в наши с китайцами руки упадет, как спелый плод, не нужный никому, измочаленный от гражданских войн, где-то в течение 5-7 лет, а может и раньше. А будущее Европы – в лучшем случае, если все не разрушат, музей под открытым небом и не очень высокий уровень жизни. А главное, чтобы по дороге не случился ядерный Армагеддон. Тогда, в принципе, тоже все ясно. Они в ад, а мы в рай. Тут тоже позитивная повестка. Мне так интересно, а Китай вообще в курсе, что они с Россией, выявляются... Когось там збираються захоплювати, знищувати, влаштовувати ядерну війну. Ну і щось сьогодні Борис Карчевніков не в дусі, бо він мав сказати про те, що оці одиначні пікети, ну, де вони мали бути? Звісно, на хрещатику він же постійно розповідає про те, як Київ, Одеса, Ніколаїв, Львов все входять в состав Російської Федерації, а тут не, виявляється, якось вони про нас забули. Як мені подобається, як малесенькі клопи, малюткі, такі бейбіки. На жопі Путіна розповідають про те, як вони будуть захоплювати галактика за галактику. Це ж треба мати таке его. До речі, інколи кажуть, що у чоловіків велике его не збігається із фізіологічними здобутками. Не те, щоб ми будемо перевіряти, але я впевнена, що коли ти це компенсуєш такими словами, то в тебе справді мають бути якісь внутрішні комплекси і якісь проблеми. И перед завершением, как и наше улюбленное питание. Слушай, а кто же все вот это начал? Кто в этом виноват? И что хотят от России? Ну, Россия страдает каждый день. Посмотрите, вот это русофобия, остановленное наступление НАТО. Все хотят расчленить, разделить, захватить. Кто? Правильно, західний світ виявляється, що на Заході більше не хочуть скуповувати дешеві російські енергоносії. Ха, ха уявляється, вони хочуть їх захопити просто безкоштовно. Саме тому якимось незрозумілим чином, 24 лютого, вони змусили Путіна, можливо, як транслювавши якусь думку, розпочати війну. Війну на знищення. При тому ні, не України. Я за наше майбутнє абсолютно спокійно. Війну на знищення Росії. Вижу никаких попыток к, хотя бы даже к мирным переговорам. То есть, что им надо? Все благосостояние Европы изъждется на дешевых российских ресурсах. Дешевые ресурсы им больше не нужны. Ресурсы нужны бесплатно все. Для того, чтобы они были бесплатные, надо уронить российскую государственность, расчленить Россию, и дальше ресурсы беспрепятственно, бесплатно потекут на Запад. Что характерно, они потекут через Украину. Географически мимо Украины их не провести. А эти будут жить прекрасно. То есть они уперлись и хотят идти до победного конца. Когда их сенаторы, публично американские сенаторы, Публично заявляют, что для того, чтобы все это прекратить, надо просто убить Путина. Вот как только его убьют, сразу все это прекратится. Я как-то теряюсь. Просто, ну, кто это такое может вслух сказать. Вот, люди эти настроены идти до конца. Им нужны бесплатные ресурсы. Западу нужны деньги. То есть они живут с того, что паразитируют на всех, на свете вообще. В данном случае нужны наши ресурсы, с которых они опять жить будут богато. Зрителям пожелать хочеться ну, смотреть нормальних інтерв'юєрів, які вміють общаться з людьми, производят правильний контент? І це вот, например, наприклад, В'ячеслав. Спасибо йому большое. Ну, давайте так. Я була в Російській Федерації в різних регіонах і була в Європі, в різних країнах. В мене виникає тільки одне питання: якщо Європа настільки залежна від дешевих російських енергоносіїв і все жиждеться на этом, то чому Європа живе так прекрасно, так красиво і справді багато? А Росія скрізь схожа на якусь чорну діру, де є розвалини, немає каналізації, де не скрізь проведена газифікація, І як вони самі зізнаються, вони абсолютно не здатні ні на що, що могли б самі виробляти в Європі. Все це поставлено на конвер, кожна країна щось виробляє, чомусь може пишатися а в Росії. Ні, то слухайте, може врешті-решт проблема не у світі, не в тому, який він русофобський. Хоча господи, як же світ захоплювався Росією і зараз і досі частково продовжує це робити. Там тепер всі говорять не про російський балет, а про ракети, які не літають, і танки, які не стріляють. Але тим не менше, нам ще цю гниду добивати і добивати. Тож не складаємо рук і продовжуємо друзі працювати в цій царині. Не забувайте лишити нам вподобайку для поширення нашої інформації. Ну і звісно, підписатись на YouTube канал Курбанова Лайф і лишайтеся із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!